Після застілля на лікарняне ліжко. З гострим отруєнням до лікарні на Київщині потрапило шестеро людей. 1 травня компанія святкувала ювілей родича. Замовляли банкет у кав'ярні в Обухові. Смачно поїли та весело відгуляли. Однак уже вдосвіта наступного дня до лікарні забрали першого гостя – дворічного хлопчика. Потім привезли і решту хворих. Удвох уже підтвердили сальмонельоз. Галина Тимощук із подробицями. Найменшому пацієнтові інфекційного відділення трохи більше 2 років. Поверхом нижче – решта родини. Всі вони гарно поїли у свого родича на дні народження. Не от ми з 2 числа, ми тут. От зі мною сестра так же сама лежить у неї. Вона і сознання втрачала. У неї стан було, звісно, дуже тяжке. Люди, кажуть, споживали, що було на столі, тому чим саме отруїлися, гадки не мають. Пацієнти поступили з діагнозом острий гастроентероколіт. На сьогоднішній день у 2 підтверджено в посівах сальмонелла ентеритидіс. А ось, власне, і заклад, де був бенкет. Двері опечатані. Перевірку вже провела санстанція. Кажуть, тут мали право готувати їжу лише із напівфабрикатів, а працівники не пройшли медогляд. На даний час встановлено етіологічний фактор – сальмонелла ентеритидіс. Фактором передачі послужили страви, виготовлені на харчоблоці кафе. Не виключається, що джерелом інфекції стали працівники закладу. Натомість власниця ресторану твердить, її кафе має авторитет серед містян. А те, що медогляд працівники прострочили, пояснила звичайним збігом обставин та браком часу. Наші аналізи працівників всі нормальні показують. Якщо ви... були хворі, звертайтеся в лікарню, це все, я хочу добитися, откуда така, чи моя вина, чи ваша, може ви прийшли вже заражені. Наразі справою займається міліція. Якщо вину персоналу доведуть, власникам загрожує щонайменше штраф. Це буде комусь пред'явлена підозра в результаті цього досудового розслідування. І потім ми можемо говорити про те, що це або ж це винуваті працівники цього закладу харчування, або ж хтось приніс якісь харчі з гостей. Однак люди налаштовані рішуче. Кажуть, зроблять усе, аби добитися компенсації від закладу. Адже їм зіпсували не лише свято, а й здоров'я. Федір Скрипник, Галина Тимощук, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер».